Проєкт «Житомирський дрон» вже працює. Близько 30 волонтерів зареєстровані в системі. Тобто житомиряни вже можуть долучитися до допомоги Збройним силам, збирати FPV-дрони, стати постачальником запчастин або задонатити на закупівлю. Це платформа, яка розміщена на хостингу веб-сайту Житомирської міської ради. Це самостійна частина наявного веб-ресурсу, який акумулює потреби та пропозиції, формує заявки, налагоджує зв'язок з кожним учасником платформи без розміщення персональних або чутливих даних. На платформу можна тільки через застосунок «Дія». У нас є три ролі. Хочу зібрати дрон, хочу стати постачальником запчастин і хочу задонатити. Крім того, інженери будуть отримувати гроші за зібрані дрони. Порядок отримання компенсації затвердили 15 грудня на позачерговому засіданні виконкому. Бути авторизованим на платформі, долучитися до проекту можуть всі бажаючі громадяни України. Але в розділі компенсації ми говоримо, що компенсація з місцевого бюджету відповідно до вимог бюджетного кодексу. Тут уже йде виключно мешканці міста Житомира, і відповідно для того, щоб отримати компенсацію, буде складений договір цивільно-правового характеру, і також був надана інформація про те, що особа зареєстрована на території Житомирської громади. У разі успішного випробування дроном на підставі цивільно-правового договору буде отримано інженерами нагороду в розмірі 6 тисяч гривень і часткову компенсацію вартості даного безпілотного літального апарату. Як ви вже сказали, що можуть отримати виключно фізичні особи, зареєстровані на території Житомирської міської територіальної громади. Все робиться через платформу, тобто всі кроки передбачені власне програмними засобами даної платформи, і в процесі вже коли людина збере і передасть дрон, співпраці з логістом будуть відбуватися, власне, підписання документів, актів. Ми маємо розуміти, так як це бюджетні кошти, в будь-якому випадку людина фізично, в будь-якому випадку буде співпрацювати з працівниками міської ради у зв'язку з тим, що необхідно буде укласти договір і відповідно вказати свої розрахункові рахунки, на які мають бути зараховані кошти. Ми хотіли це зробити більш автоматизовано, але враховуючи чинне законодавство, іншого шляху, окрім підписання договору і відповідно зазначення реквізитів на про перерахування коштів, його просто немає. На онлайн-платформі можна пройти навчальний курс «Як зробити дрон», переглянути актуальні потреби військових формувань, є технічна підтримка, а для охочих задонатити вказані всі реквізити. Тому кожен може визначитися, як саме допомогти українським військовим. Треба лише приєднатися до платформи.